міцно пилосос тримаю, і я кімнату прибираю. Яй! Вау! Хто матусі допоможе, той солодке з'їсти зможе. Ось тобі морозиво за допомогу. Ягідне дай левенятку. Ню-ню-ню. Посуд вимийти спочатку. Посуд лінько намивати, тож його треба сховати. Ти тарілки всі помив, тож смачненько заслужив. Посуд він не вимивав, він його весь викидав. Ні, морозива не дам, левиці я його віддам. Молодець, доця, тримай. Навіщо посуд намивати, коли смачне так можна взяти? Непросте це дивне діло. Що це так загуркотіло? Знов морозиво забрали. Та з будинку виганяли. Що там сестра витворяє? У домівки дах стрибає. Жабу левеня впіймай та смачне все забирай. Я морозиво ковтаю, жабку раз і накриваю. Сестра з мамою як впали, що ми з жабиням злітали. Швидше біжимо купатись та на лежаках валятись. Крізь решітку продеруся, першим туди доберуся. З дошкою лев не влізає. Ой, живіт мій заважає. Погано бути товстим, знаю. Я протиті розсуваю. Прути на місце повернув, в обхід панда дремонув. Доки панда оббігав, першим я шезлонг зайняв. Друже, ти повільно біг, бо першим ти лягти не зміг. Як чудово тут лежати, смакоту також жувати. Смакоту я ту не їв, на дієту жорстку сів. Сонце дуже припікало, тіло худнути почало. Гарно вчора підсмалився. Сюди дійшов і вже втомився. Знову лев щось застрягав, крізь прути я пролітав. Вагу занадто я скидав, бо вітер мене піднімав. Зміям дай покерувати, треба панду рятувати. Друга з неба опустив та смачненьким пригостив. М'язи почали качати, щоб за вітром не літати. Знов на пляж ми крокували, водний скутер помічали. Панда дуже сильним став та прути не відпускав. Добре м'язи накачав, першим к скутеру примчав. О, косака, відчепись та за мною не женись. Рот, косака, відчиняй, рюкзак новий відпускай. Так собаку я тягав, що дочці рюкзак порвав. Випало все з рюкзака. Мій гарнюній, ха-ха-ха. В школу як з таким ходити? Щось грошей я не знайду. Тоді я у дім піду. Зроблю сам рюкзак. Обережно, треба бити. Нових пальців не купити. Все готово, прибігай. Та рюкзак свій надягай. Мій рюкзак ви зацініть. На її страшний глядіть. Рюкзачок я свій розклала, гойдалку умить зібрала. Ми таке не зустрічали, до левиці ми помчали. Ну і добре, і біжіть, а до мене не ходіть. Знову я рюкзак розклала та будиночок зібрала. Гарний дім, ну просто клас! В дім до себе не пустили, ще й огризком запустили. Раптом сильний дощ почався, мій рюкзак у дах розклався. Ой, потоп, мене спасіть, з рюкзака мене зніміть. З
Свій рюкзак я розкладаю, човен з нього я збираю. Стрибаю, човен. Хочу швидше попірнати. Сестру треба обігнати. Малий басейн не для вас. Затісним буде для нас. Тісно тут, не попірнати. Час вам вдвох вже вилізати. Круто самому в басейні бути. Його можна розтягнути. Басейн дуже накачаємо, тоді разом попірнаємо. Забагато накачали, та басейн розірвали. Лев качав, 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 і басейн вибухав. Рюмсати ти припиняй, басейн кращий ось тримай. Стійте, стійте, постривайте, спершу відра вихапайте. У відра воду наливали, та в басейн їх тягали. Довго з відрами носились, та добряче ми втомились. Досить воду вже тягати, часу воду тупірнати. Гей, малече, зупиніться, та на сонечко дивіться. У воді не час сидіти, брату треба тінь зробити. Город мама поливала, веселка поруч виникала. Є ідея, що зробити. Трубі отвори зробив, трубу к крану підключив. Так з фонтанів дах зібрали, та в воду ми пірнали. І куди вода поділась? Та куди я покотилась? Паркан разом фарбували, та себе замалювали. Не можу очі я відкрити, де тепер ту фарбу змити? На щось м'якеньке наштовхнулась, у відповідь воно ободнулось. Маму та сестру вкусили, на зомбі їх перетворили. Треба з двору забиратись та від зомбі рятуватись. Граблік зомбі я штовхаю, сам в сарайчик я тікаю. Те, що треба, я знайшов. З бульбашками я прийшов. В зомбі мітко я влучаю. Бульбашки їх відправляю. Хто та бульбашки влітали? Зомбі з них повипадали. Зомбі враз кудись зникали, коли фарбу позмивали. Бульбашками річка вкрилась, та кікімора з'явилась. Наша їжа оживала, бігати по кухні стала. Гей, рулет, ти зупинись. Баклажан, стій, повернись. Силу добру їжа мала, та від нас мерщі тікала. Вони всі втекли. Лише яблуко лишалось, але й воно забралось. Гусінь ми лише впіймали. Животи у нас бурчали. Меблі почали штовхати, щоб хоч крихти розшукати. Ось і все, що маємо. Голод справжній починався. Метелик в баночці з'являвся. Крилами він замахав, їжі нам начаклував. Ось, скоріше налітайте, але в їжі міру знайте. Лише двері відчиняв, від я їжі потрапляв. Їжа всюди тут гуляє, живіт їжі вимагає. Цукерку я з куща зірвав, а хтось її собі забрав. Банка мене підняла, та кудись мерщі тягла. Вона мене не відпускала, все горошку розказала. Почав цар на всю кричати, велів в тюрму мене саджати. Дуже той горошок злився, раптом сиру шмат звалився. Досить тут мені стояти, царя треба рятувати. В сирі довго ми ходили, один одного зустріли. Царем далі ми пішли, але в кут глухий зайшли. Не хотів я знов блукати, почав шлях я прогризати. Сиру раптом виповзали, та вниз летіти стали.
Ми на пляшки разом впали. В банку кетчупом стріляли. В хмарках досить тут вам гратись. Треба вниз усім спускатись. Вас матусі там бажають. В животи свої чекають. Я колясочку купляв. Ліжко нове притягав. Магазини всі пройшов. Супер ліжко я знайшов. Що тут думати і гадати? Кішка буде всім нам мати. Лев, порядок не ламай. Ти левицю обирай. Не стану я тоді злізати. Буду в хмарках я стрибати. Ха-ха, смішний лелека. Треба щось підготувати, щоб усіх смаринки зняти. Усіх мам я накриваю, розіграш розпочинаю. Собі очі затуляйте. Навмання мам обирайте. Мам своїх шукати стали та в коробки потрапляли. Вау! Діточки з небес спустились, в животах матусь з'явились. Що там гучно вибухає? Хто там йде? Чого бажає? Робот-слон до нас прямує. Щуртим роботом керує. Слон по вулиці йде. Кольори він всі краде. Чорно-білим все стає. Колір хоботом соси. Та кулю рятував. Чорно-білим я ставав. Від слона ми всі тікали, доки сірими не стали. Легко подушку смоктав, повністю я сірим став. Пером хобот лоскотав, слон чихнув, я колір мав. Доки я стояв, сміявся, знов без фарби я лишався. Веселку міцно ми хапали. Смоктати ми її не дали. Єй! Його треба обдурити. Вузлик на кінці скрутити. В небо кольори злітали. Речам фарбу повертали. Хе-хе! Ха! Щура розмалювали.